Искали его на территории Украины, в Крыму, на Хортице. Григорий Фудин, историк, академик Международной академии биоэнерготехнологий. И нашли в районе Никополя. По мнению группы Анэнерго, эти курганы, которые там представляли собой четкую защитную линию, которую они назвали оружием возмездия. За словами науковця, Адольф Гітлер у своїй промові сказав, що із втратою Нікополя, де була найбільша концентрація скіфських царських курганів, для Рейха війна буде програна. Він мав на увазі не втрату родовищ руд чорних та кольорових металів, яких конче потребував німецький військово-промисловий комплекс. Ці слова фюрера мали містичний підтекст. І тут якраз підрозумівалось те, що сокровище України, її сила і мощь знаходилось в скіфському некрополі, в Герах. Не так просто збагнути, що Анэнерго більш цікавило – кургани як енергетична стратегічна зброя чи їхнє золоте начиння. Аби розгадати цю таємницю, ми вирушаємо на захід. Як говорив відомий поет, велике бачиться на відстані. Отже, ми вирушаємо у далеку дорогу. Сучасні літаки настільки зручні, що відстань у 1500 кілометрів можна подолати за 2 години. Нашим пращурам досить важко було зробити таку мандрівку. Але їм допомогло революційне на той час ноу-хау. Вони змогли приручити коня. Скіфи не першими одомашнили коней, але першими навчилися їздити на них верхи. І в Китаї, і в Індії, а можливо і в Єгипті у 2-му тисячолітті коні тягали вози на твердих колесах, витисаних із каменю або стовбурів дерев. Скіфи першими навчилися використовувати коней у бою, як запряжених у колісниці, так і верхи. І от що цікаво, наконечники скіфських стріл у великій кількості часто знаходять на території сучасного Берліну. За кліматом та за краєвидами Німеччина дуже схожа на лісостепову зону України. Отже, і скіфам тут почувалося добре також. Немає наукової установи, діяльність якої б зосереджувалася виключно на вивченні культури скіфів. У Німеччині у 1995 році Німецький археологічний інститут заснував новий відділ – Євразійський інститут. Мета діяльності – вивчення культур степовиків Євразії, зокрема на території України. Пріоритетними визнали дослідження витоків культури скіфів. На початку 21-го століття на території Республіки Тува, Російська Федерація, німецько-російська експедиція у напівзруйнованому кургані Аржан-2 виявила непограбоване поховання скіфського царя із дружиною. Знахідку за культурно-історичним значенням відразу стали порівнювати з відкриттям гробниці Тутанхамона. У гробниці єгипетського фараона було знайдено 30 кілограмів золотих дорогоцінностей, а у скіфському похованні у Туві – не набагато менше 28 кілограмів золотих високохудожніх виробів. Мумії світловолосих скіфів із Тови спричинили справжню сенсацію. Люди з усієї Європи приїжджали до Берліна у 2007 році, аби побачити їх на виставці «Царські поховання скіфів під знаком золотого грифона». Які існують факти перебування скіфів у Західній Європі, ну, переважно в Німеччині? Доктор Манфред Наврот, експерт з історії країн Фонду Прусської культурної спадщини. У Західній Європі таких великих курганів та інших доказів існування скіфів, які є в Україні, не існує. У Німеччині нічого цінного не знайдено, за винятком скіфських наконечників стріл та посуду.
Slawische Kultur zu finden entlang des Dnieper. З території України скіфи дійсно вже почали впливати на Західну і Центральну Європу. Існує три таких основних легенди про скіфські артефакти. Це легенда про золотий плуг, легенда про золотий віз та золотих коней. На вашу думку, що з цих легенд легенда, а що все ж таки має підтвердження? Ми завжди повинні порівнювати те, що ми знайшли, із тим, що написано в історичних джерелах. Наприклад, коні, які використовувалися під час скіфських обрядів поховання, мали настільки пишно оздоблену збрую, що виникали усі підстави називати їх золотими. Німецькі вчені рекомендують шукати скіфське золото в Азії. Ось де виявляються справжні витоки скіфів. Для іноземних археологів скіфські кургани є візитівкою України. Та більше того, санскритом слово «курган» співзвучне зі словом «Україна». Мені складно сказати, де насиченість цих курганів більша. Анатолій Подобайло – науковець, кандидат біологічних наук. Річ в тому, що для України насиченість курганів характерна ще й тим, що не лише скіфи залишали ці кургани. І ця діяльність продовжувалась і до скіфів, і після скіфів. До того ж, слід врахувати, що у нас не кожен курган скіфський. Таких з-поміж усіх не більше 10%. І все одно археологи періодично знаходять все нові і нові скіфські золоті речі. А у Німеччині ані слідів скіфів, ані їхнього золота. Почала вже бентежити думка, що ми даремно поїхали до Німеччини. Адже досі ми не отримали цінної інформації щодо місця перебування золотих скіфських реліквій. Однак у Німеччині скіфське золото є. Воно у Берлінському музеї античності. Програма Scarp.ua отримала ексклюзивне право на відеозйомку унікальної експозиції, аналогів якій немає в жодному іншому музеї світу. Золота пластина вагою 625 грамів у вигляді рибини з карбуванням. Пантера, кабан, лев, косуля, риби різних видів, голова баранів, орел. Безперечно, це звіриний скіфський стиль. Експонати вражають своєю незвичністю. Виникає навіть підозра, а чи не підробка це часом? Адже відомо багато спроб фальсифікувати скіфське золото. У 1896 році одеський ювелір Рухомовський виготовив копію скіфської тіари царя Сайтофена за малюнком, знайденим під час розкопок у Ольвії. Одеські ділки запропонували підробку як справжній витвір скіфської епохи керівництву Лувру. Авторитетна комісія не виявила обману. Музей придбав копію за ціною оригіналу, заплативши як на той час фантастичну суму – 200 тисяч франків. Підробку було виявлено лише у 1903 році, та й то тільки завдяки тому, що ювелір особисто зізнався у фальсифікації скіфського артефакту. Скіфське золото важко відрізнити підробки від справжнього, тому що метал, якщо підробка зроблена справжнього металу, старого металу, практично спектральний аналіз нам нічого не дасть. Треба проводити дуже серйозні, мати серйозну апаратуру, щоб сказати насправді, чи це підробка, чи це оригінал. Тому дуже багато речей зараз знаходиться в наших музеях, приватних музеях, підробні і вважають їх справжніми. Але репутація Берлінського музею античності гарантує – перед вами оригінал. Не інакше прототип золотої рибки із відомої казки Пушкіна. Така аналогія – не жарт, бо, виявляється, Олександр Сергійович був добре обізнаний зі скіфським фольклором та навіть використовував його у своїй творчості. Найцікавішою трансформацією скіфської легенди стала казка українська, яка потім була обвіршована Пушкіним. Дмитро Капранов, мистецтвознавець, письменник. Називається вона «Сказка царя Салтані». Оці от 33 богатиря, які виходять з моря, це скіфська легенда, і на пізнавець скіфська показує те, що ці воїни були до половини срібні, а до половини золоті. Знаючи культ, золотий скіфський культ, і знаючи їхню ювелірну роботу, да, це абсолютно традиційний скіфський такий багатий воїнський, ну, знаєш, як вони ховають, багатий воїнський варіант.
варіант. Казки казками, але повернімося до справжнього скіфського золота. Кожна легенда має реальне історичне підґрунтя. Ми прослідкували цікаву закономірність, яка лише посилила нашу впевненість у існуванні золотих речей – сокири, чаші та возу, які шукаємо. Адже аналоги вже були знайдені, та й не де-інде, а в українських степах. Так, у середині ХХ століття у Мелітопольському кургані розкопали унікальний золотий горит – обкладка колчана для стріл. Уявіть, як такий обладунок воїна блищав на сонці. От вам і реальний прототип срібно-золотого богатиря із казки Пушкіна. А у Гаймановій могилі, що на Запоріжжі, до рук археологів потрапила срібна чаша. Не виключено, що це копія тієї легендарної золотої чаші. І перелік можна продовжувати. До цих аналогій ми ще повернемося згодом. А зараз слід зібрати більше інформації про скіфську золоту рибку з Берлінського музею. Пані Швацмайер, скажіть, будь ласка, звідки у Берлінському музеї такі цінні скіфські артефакти? Доктор Агнес Швацмайер, науковий співробітник відділу античних цінностей у Державному Берлінському музеї. Ці золоті речі були знайдені на території сучасної Польщі. Тоді називалося Вестерфельд. Їх знайшов звичайний селянин у 1882 році і через кілька років продав ці предмети до музею. Це дуже цінні золоті скіфські речі. Незвичним є те, що ці речі були знайдені так далеко на північ від України та Кубані, де в основному проживали скіфи. І невідомо, що це було за місце, чи це було скіфське поселення, чи може просто якесь поховання. А ще пані Швацмайер висунула припущення, що золота рибина могла бути частиною обладунків скіфського воїна. Але це твердження дещо суперечливе. Золоті предмети супроводжували скіфських воїнів тільки після смерті. Тому золото головним чином із курганів. У 2004 році польські археологи дослідили місцевість, де було знайдено золоту скіфську рибину. Жодного кургану поблизу не виявили. Натомість натрапили на дивну знахідку – яму, заповнену шкурами тварин, які датувалися тим самим часом, що і золота пластина. Дані факти дозволили зробити висновок – золота рибина має швидше за все ритуальне призначення, а місце її знахідки – це древні капища скіфів. Відповідно до скіфського уявлення про світобудову, саме велика золота риба утримувала на собі світ. Птахи були пов'язані з небом – верхнім світом, копитні тварини із землею – середнім світом, а хижі звірі – із підземним царством – нижнім світом. Тлумачення фігур, викарбуваних на золотій рибі, лише підтверджує таку версію. Пантера і лев, кабан і косуля, риби різних видів. На цьому артефакті зображено весь космогонічний ряд скіфів. Швидше за все, цей предмет дійсно використовували з ритуальною метою. І робили це у похідних умовах. Отже, скіфське золото міститься не лише у курганах. І це для нас дуже важливе відкриття. Навіть далеко від, так би мовити, своїх постійних баз, скіфи під час військових походів залишали по собі золотий слід. Дивіться далі. Унікальний оборонний комплекс довжиною у 2000 кілометрів спорудили скіфи, коли китайці ще й не думали про будівництво великого китайського муру. Як відрізнити скіфський курган від кургану епохи бронзи? Де скіфи брали золото, аби виготовляти прикраси вагою кілограм і більше? І де ж насправді знаходиться легендарний скіфський герос? Повернувшись із Німеччини, ми ніяк не могли забути скіфську золоту рибу. І саме вона підказала нам новий, неочікуваний напрям пошуку. Ми припустили, якщо золоту рибину знайшли на місці стоянки скіфів під час їх військового походу на захід, то чому б на наших територіях не пошукати місця, де скіфи, напевне, вели бойові дії? А одне з таких місць – це Змієві вали. Зведення цих земляних споруд зазвичай пов'язують із часами Київської Русі. За легендою, Змієві вали прорав змій, який постійно нападав на мешканців Подніпров'я. Аж поки Кирило Кожум'яка, за іншими версіями легенди ковалі Кузьма та Дем'ян, не поборов його і не запряг до плуга. Земля, вивернута з борозни, прораної змієм, і утворила величезні насипи.
Проте існує і інша, більш реалістична, але не менш прийнятна для нас версія. Змієві вали. Ключове слово – змія. Врахуємо, що зображення змії, а точніше напівжінки, напівзмії, матері скіфського племені, часто зображувалося на щитах та зброї коней. Грецький історик Аріан писав, що військові емблеми скіфів представляли собою макети драконів та змій. Їх піднімали на високі жердини, вітер примушував ці конструкції звиватися. Вони нагадували живі істоти і видавали звуки, дуже схожі на шипіння гадюки. Тим, хто штурмував ці вали, скіфи з їхніми засобами психологічного тиску дуже ймовірно могли видаватися змієм, що вимагає данини і жертв. Щодо змієвих валів, то можна сказати тільки одне. Недооцінка скіфської культури, недооцінка культури взагалі народів того часу, звичайно, є. Сам характер сам змієвих волів уже вказує на те, що це могли бути оборонні споруди і саме тих часів війни з персами. У будь-якому разі дуже ймовірно, що у валах переховували якісь цінності. Скіфи під час своїх походів могли перевозити із собою культові золоті вироби. Підтвердження тому ми бачили у Берлінському музеї. Під час бою траплялося всяке, а діяти слід було чітко та надійно. Не можна виключати можливості, що у валах ховали якісь цінності. Погодьтеся, викопати комірчину на вертикальній поверхні набагато легше і швидше, аніж копати ями на рівнині. И сейчас видно, насколько это мощное было фортификационное сооружение. Виден уклон, чем довольно мощный до сих пробуем. Пор. Да. Юрій Аміров, краєзнавець, шукач пригод. Майже вертикально. Як важко було штурмувати ці вали? С учетом того, что в 41-м году они использовались как защита от немцев, я думаю, что 2000 лет назад свежеостроенные их было взять почти фактически невозможно. Вот отсюда хорошо можно увидеть мощь этого змеевого вала, его высоту 15-20 метров, которая строилась из клетей, которые были заполнены различными материалами. В принципе, в зависимости от того, где он находился. В некоторых местах камень, в некоторых дерево. І він йде, я бачу, так зигзагом аж туди. А скільки довжина? Його протяженість около 2000 кілометрів. І все це зроблено власноруч? Все це зроблено собственними руками. Скільки тоді людей працювало? Сложно себе представити. Навіть зараз екскаваторами це було б сложно. Нереально зробити. У 19 столітті існувала гіпотеза про те, що змієві вали взагалі не рукотворний, а природний витвір. Проте вже у 20 столітті ряд археологічних експедицій засвідчили, що це складна інженерна споруда. Существують версії, що валахи часто прятали клади. В частності, під Полтавою був знайден доволі серйозний клад в змієвому валу римських монет 1-2 века нашої ери. В некоторых частях Украины действительно в валах находились скіфські клади. Що ж, ви переконалися у тому, що скіфи були неперевершеними майстрами земляних споруд. Зрозуміло, що такий масштабний об'єкт, як змієві вали, нагадаю, їх протяжність 2000 кілометрів, вимагає фундаментальних досліджень. Отже, за допомогою фахівців ми обираємо новий напрямок пошуку. Ми не будемо розголошувати координати, де саме на півночі України ми знайшли скіфський курган. Науковцям про нього відомо, а випадковим копачам краще і не знати, де він. Адже руйнування курганів в Україні переслідується законом. Технічне забезпечення наших партнерів по пошуку дозволяє нам обстежити курган, не конфліктуючи з законом. То якщо людина каже, що «а я не знав, що це пам'ятка, немає знака», то це все одно руйнація цієї пам'ятки. Навіть якщо пам'ятка не зареєстрована, руйнація цієї пам'ятки карається законом. Цікаво, що кургани – це не тільки історична пам'ятка, а й унікальний ботанічний музей під відкритим небом. Під час будівництва насипу законсервувалося багато насіння, яке через кілька сотень років почало проростати. Зараз ці рослини занесено до Червоної книги України.
В українських степах сотні тисяч курганів – від 20-сантиметрових карликів до 20-метрових велетнів. Кургани епохи бронзи насипали поступово протягом багатьох століть, коли ховали там нових і нових людей. Землю для досипок брали тут же поруч, підриваючи верхній шар ґрунту до самої глини. У результаті навколо рукотворного пагорба утворювалася кільцеподібна ологовина, яку не могли знищити ні вітри, ні дощі, ні розорювання. Скіфи споруджували свої кургани в рекордно стислі сроки – за 40 днів. Вони складали їх наче піраміду з нарізаних плиток дерну, який звозили зі всього степу. Цим дерном степовики вкривали основу кургану, створену із суміші каміння та глини. Після завершення будівництва місцевість навколо степової піраміди скіфів ставала рівною, як стіл. Ми на власні, що називається, ноги, переконалися у тому, що скіфи були неперевершеними майстрами із будівництва курганів, залишивши після себе рівну поверхню. Але це мало допомагає, коли потрібно нести на собі важку апаратуру впродовж години. Зараз ми підіймаємось на скіфський курган. Я бачу вже, що хтось тут вже побував, так? Так. Це робота чорних археологів. Андрій Халіман, спеціаліст з геопошуку, керівник компанії «Геофіз-проект». Це робота багатьох років, тому що копали їх, видно, з давніх часів. І ми наблюдаємо зараз. Ось це вже більш сучасна, видно, розкопка, коли проходили технікою з тієї сторони. Тут ми бачимо шурфи, углублення. Ось углублення, які були шурфи. Пробні шурфи грабителі, які шукали вхідну яму. Їх розкапують чорні археологи вже не 100, не 200, а 1000 років, 2000 років. Їх розкапують від того моменту, коли тільки він був створений. Ну і в той же час скіфи мали таку можливість прятати своїх покійників і так, щоб ніхто їх не міг знайти. Используя георадар, мы просмотрим сейчас, где по-настоящему грабительский шурф, который может быть хороший профессиональный археолог, рассмотрев, скажет, да, вот это вот настоящее погребение, это же грабительский шурф по разнице глубин и вмешательства в землю. В Україні археологи, на жаль, не мають такого дорогого та ефективного обладнання. Тому вітчизняні експедиції не надто цікавляться пограбованими похованнями, адже там після чорних археологів майже нічого не лишається. Проте часто саме у таких похованнях на науковців чекають сенсаційні знахідки. Многі цінні речі, такі як горит, гривна, вони були знайдені в граблених курганах. Просто они были спрятаны, они были настолько изысканно схованы от людей, чтобы их не нашли, потому что это является исторической и большой ценностью. Но наши профессионалы, археологи, находили, и сейчас вы можете это все видеть в музеях. А чи відомі вам легенди про скіфське золото? Так. Многие разговоры о том, что скифское золото заколдовано или оно несет за собой какие-то последствия, да, это есть действительностью. Почему? Потому что в то время были те же шаманы, которые имели какую-либо силу, способности влаживать в что-либо ценное негатив, который может черный археолог взять на себя. А чему изменили антенну та прилад? Мы провели небольшое изыскание. Увидели легкую аномалию, потом мы поставили меньшую антенну, которая смотрит детально на меньшую глубину. И вот где-то в этом месте, сейчас я вам покажу точно, мы видим что-то неоднородное в овальной форме. Скорее всего, что где-то здесь может быть какой-то предмет. Усю информацию, яку мы отримуємо від фахівців, обіцяємо передати археологам. Не встояв перед спокусою незлічених скарбів і перський цар Дарій I. У 512 році до нашої ери він із величезним військом спробував завоювати скіфів. Кочівники ж замість того, аби відразу прийняти бій, заманювали військо персів у глиб своєї території, лишаючи по собі випалену землю. Дарій зрозумів, що потрапив у пастку, і дорікнув скіфському царю Іденфірсу, що той боягуз, бо уникає генеральної битви.
перспектива знахідки, взагалі будь-яких сенсаційних знахідок на півночі, полягає в тому, що це є найменш досліджена в археологічному плані території, і тому тут можуть бути всілякі сенсації в археологічному розумінні, і в тому числі і якраз дослідження скіфської культури. Відповідь царя скіфів була така: якщо тобі, перс, потрібно будь-що вступити з нами у битву, знай, у нас є отчі могили, спробуй їх знайти. І тоді дізнаєшся, будемо ми битися чи ні. Перси не витримали такої партизанської війни. Не маючи достатніх запасів харчів і можливості вступити у відкритий бій зі скіфами, Дарій I не витримав та вирішив відступати. Він покинув напризволяще хворих поранених воїнів та частину свого обозу. Залишивши табір із палаючими вогнищами, перси хотіли приховати свій ганебний відступ і вночі таємно вирушили у зворотній шлях. Скіфи переслідували загарбників аж до Босфору, поки перське військо не відступило до Малої Азії. Військові історики вважають цю перемогу скіфів над персами однією з найвеличніших перемог в історії людства. Мало того, скіфи ще утворили одну таку штуку, яка називається перші жіночі батальйони. Тобто у скіфів воювали всі, і способи війни скіфів. Скіфи воювали, по-перше, в козацький спосіб, як відомо, тобто возами, фортеції з возів. Тобто йдуть вози, потім стоїть, от чому золотий віз, власне, у нас в Очакові закопаний десь. Що це був один з символів їх такого. Тобто це така фортеця, яка завжди з тобою іде. Оцей спосіб війни був потім удосконалений половцями і козаками вже прийнятий як основний. Скіфи задали основу виживання степового, не кочового, степового виживання. Скіфи зробили напівкочову цивілізацію. Оця, от, власне, від царських скіфів степова ця цивілізація, вона була напівкочова. І археологія зараз це підтверджує. Цікавий факт. Скіфи ховали небіжчиків, засипаючи могили величезними курганами, які було видно за кілометри. А зі слів царя Іданфірса зрозуміло, що отчі могили – це тайник, прихований від сторонніх очей. Може, і нам так само варто відмовитися від пошуків курганів, а переключитися на пошуки самого скіфського золота? Невже у вас не виникає запитання, звідки ля скіфи брали стільки золота, аби виробляти прикраси вагою у кілограм і більше? Доведеться повернутися до перших джерел, із яких ми починали. Скіфська пектораль. Сюжети, зашифровані у її візерунках, мають більше, ніж одне тлумачення. Нам вдалося поспілкуватися з фахівцем, який висунув сенсаційну гіпотезу щодо місця перебування скіфських скарбів. Ця версія може змінити не лише напрям нашого пошуку, але і всю історію стародавнього світу. Розповідаючи про золоту пектораль, ми вже звертали вашу увагу на зображення скіфів, які тримають овечу шкуру. Тоді ми трактували їх як царів із картою Скіфії, де вказана скіфська долина царів Герос. Звернути треба увагу на те, що ці два скіфи наче шукають щось в тій частині шкури, яка повернута шерсть до них. Анатолій Радзивіл, геолог, доктор геолого-мінералогічних наук, професор. Вони шукають крупні золотини для того, щоб можна було потім віддавати вже шкуру, для того, щоб спалювати і одержувати після неї, так сказати, залишки золота. Тут головне заключається в тому, що скіфи брали тонке золото, яке із Приазовського масива виносилось ріками, яке улавлювалось овечими шкурами. Але чи означає, що сакральний Герос, в якому скіфи накопичували свої золоті запаси, був розташований саме у районі масового видобутку золота? Справжня скіфія то була скрізь, мабуть. А центр, ті царські скіфи чи
Міотіда, як її називав Геродот, знаходилась от якраз на території, тобто на акваторії Азовського моря. Умови були дуже такі сприятливі для того, щоб можна було жити, як то кажуть, по-царськи. За цією версією, столиця скіфії Гери знаходиться на дні Азовського моря. Під товщою води та багатометровим шаром мулу, мабуть, і заховане легендарне золото скіфів. Саме ця версія і пояснює, чому впродовж багатьох століть 70 тонн золота скіфів так і не були знайдені. Скіфи зникли? Асимілювалися серед слов'ян, чи їх кудись витіснили, як донедавна писали в підручниках історії? Нині українські вчені вважають, що пізньоскіфські племена виснажили землю, отримуючи надто великі гурти худоби. Ерозія ґрунту, небезпечні для людей епідемії тварин – все це спричинило різке зменшення населення. Спекотне літо, посуха та холодна зима тільки посилили екологічну кризу, яка й призвела до занепаду великої скіфії. На жаль, і сучасна цивілізація знаходиться у схожому становищі. Скіфи зникли. Залишивши по собі кам'яних ідолів, кургани, вали і золото, володарем яких вважали духів своїх предків, шану до яких передали і нам. І у нас ходять снідати на ранок, тобто сьогодні поховали, завтра йдуть снідати до свіжої могили і поминають. Ну, така у нас традиція. І відкриваєш Геродота? Мамочка моя, у скіфів виявляється теж така традиція. Отже, ми знайшли легендарний Герос із його сакральними скіфськими скарбами, який не дає спокою вже багатьом поколінням скарбошукачів. Швидше за все, він розташований на дні Азовського моря. Але найбільшу цінність для нас, нащадків скіфів, мають не золоті артефакти, а ті традиції та любов до рідної землі, які були у цих володарів степів. Безперечно, пошук триватиме, бо кожен скарб чекає свого часу і свого нового господаря. Але нагадуємо, руйнування скіфських курганів в Україні переслідується законом, не кажучи,